Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки сьогодні. Вночі ворог атакував Україну ракетами. Одну ракету збито в небі над нашою областю силами ПВК «Схід». Дякуємо ППО. Нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. У Криворізькому районі ворог атакував з важкої артилерії Санандольську громаду, Мар'їнське, в районі населеного пункту. Слава Богу, без втрат. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Підрозділи ракетних військ та артилерії виконали понад 1000 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 360 окупантів. Знищено 40 одиниць військової техніки, зокрема 6 танків, 11 бойових броньованих машин, 7 артсистем, в тому числі одну самохідну гармату «Піон» та одну гармату «Гіацинт-Б», один штурмовик Су-25, 6 БПЛА, 8 автомобілів та пошкоджено радіолокаційний комплекс розвідки «Зоопарк-1». Це серйозна техніка. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. В одній з гімназій Саксаганського району сьогодні в партнерстві з представництвом дитячого фонду ООН, це ЮНІСЕФ в Україні, глобального партнерства в галузі освіти та благодійним фондом «Співдія» ввели в роботу ще один сучасний діджитал-простір. Це вже 11-й у нашому місті. Якщо рахувати з навчально-творчими простірами, це вже 27-й за цей рік. Війна вплинула на кожного з нас, а особливо на дітей. Але спілкуючись з хлопцями та дівчатами, я переконую, що навіть у такий важкий час вони прагнуть для допізнання чогось нового. Хочуть розвиватися. Тому вкрай важливо надати дітям цю можливість. І ми думаємо на перспективу, створюючи умови для їхнього навчання та виховання. Комфортний діджитал-простір, оснащений сучасною технікою, з усіма умовами для дистанційного навчання, в тому числі. Хлопці та дівчата, в тому числі з числа ВПО, матимуть можливість заповнити певні прогалини у знаннях та навичках, якщо треба, математика, українська мова, предмети початкової школи, разом з кваліфікованими педагогами, які там працюють. Усі заняття проводяться кваліфікованими освітянами, на безоплатній основі, звичайно, для дітей від 5 до 17 років, з усього мікрорайону. Дуже важливо безпосереднє спілкування з однолітками. Ще раз хочу подякувати міжнародним партнерам, які допомагають нам втілювати в життя такі чудові проекти у нашому місті. Та про наші мирні перемоги. На Кубку України з пауерліфтингу, який пройшов у Кривому Розі, наш земляк Андрій Паліновський став кращим у ваговій категорії 110 кілограмів. Вітаю нашого спортсмена та бажаю нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!